15. Ліва Кирицька програма. Це зайняте шосте місце на ворожиця парку номер 77. Перепочив команда «Старинець» Валерія. Місовітниця «Клубниця». Тренер «Гладка» Каріна та «Гладки» Денис. Це зайняте п'яте місце на ворожиця парку номер 213. Янченко Олександр та Комаренко Діана. Місто Вінниця, клуб «Дебют». Тренер Кравчук Володимир та Кравчук Інна. За зайняте четверте місце нагороджується пара під номером 425. Духневич Денис та Олощук Аніта. Місто Хмельницький, клуб «Успіх». Тренер Робець Вікторія та Робець Юрій. За зайняте третє місце нагороджується пара під номером 529. Вівчар Михайло та Бахана Фіолета. Місце Тернопіль, клуб «Альянс». Тренер Остапчук Вадим. За зайняте друге місце нагороджується пара під номером 430. Селінський Андрій та Поперечна Ольга. Місто Хмельницький, клуб «Успіх». Тренер Горобець Вікторія та Горобець Юрій. А також за зайняте перше місце нагороджується пара під номером 527. Попович Володимир та Тих Соломія. Місто Тернопіль, клуб «Альянс». Тренер Остапчук Вадим. Будь ласка, оплески нашим переможцям.